Бельгія розпочала головування в Раді Європейського Союзу, і наступні півроку ця країна буде організовувати найважливіші заходи в ЄС, забезпечувати, вибачте, координацію між ключовими інституціями блоку. Які пріоритети визначила для себе ця держава та які плани має відносно України, розкажемо далі. Держави Євросоюзу переймають головування у Раді ЄС на ротаційній основі – по півроку кожна. Бельгія очолила цю інституцію після Іспанії і головуватиме до 30 червня. Країна, що очолює Раду, визначає порядок денний для міністерських зустрічей, сприяє ухваленню рішень і виступає посередником між іншими державами. На період головування Бельгії припадає, зокрема, оголошення звіту Єврокомісії щодо подальшого розширення ЄС, який міститиме оцінку і для України, визначення переговорних рамок, а також проведення виборів до Європейського парламенту, який повинен призначити наступного очільника Єврокомісії. Для Бельгії це вже 13-те головування у Раді ЄС. І хоча воно не дає країні особливих привілеїв, але спонукає допомагати іншим державам-членам знайти консенсус у складних рішеннях. Бельгія визначила для себе пріоритетом захист зовнішніх кордонів, реформування Євросоюзу та збереження єдності Європи, нарощування оборонних потужностей та роботу заради миру. Про це розповів прем'єр-міністр Бельгії Олександр Декро. Крім того, за його словами, Бельгія і надалі виступатиме за підтримку України коштами та зброєю. Менш як за місяць Європейська Рада збереться на позачерговий саміт ЄС щодо подальшого фінансування України. Лідери будуть обговорювати зміни до бюджету Євросоюзу, в які закладено для України 50 мільярдів євро на 4 роки. Проти виступає Угорщина. Ця дискусія матиме велике значення, каже бельгійський прем'єр. Ми з головою Євроради Шарлем Мішелем працюватимемо над цим у період до 1 лютого, щоб досягти угоди між 27 державами-членами. Україна розраховує на підтримку Бельгії і чекає на подальше просування євроінтеграції. Про це раніше говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Наприкінці березня Єврокомісія повинна представити новий звіт про прогрес України у виконанні 4 додаткових умов. Також, за даними Радіо Свобода, до роковин повномасштабного вторгнення ЄС готує наступний пакет санкцій проти Росії. Крім того, Брюссель шукає способу використати прибутки з заморожених російських активів на користь України. А Бельгія, першою з країн ЄС, розробила і впровадила такий механізм на національному рівні. Головне, що питання стосовно України потрапляли в пріоритет при укладанні порядку денного зустрічі на рівні ЄС, каже Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції України. З Бельгією теж у нас прекрасні контакти, і я маю на увазі з політичним лідерами Бельгії, і питання стосовно головування і формування порядку денного на такі ключові заходи. Ключові для Єврокомісії і уряду, відповідно, для Європарламенту і Верховної Ради України, щоби ті питання, які нас хвилюють в першу чергу, аби вони не, не губилися в порядку денному, не попадали десь туди на другорядні якісь такі пріоритети, а були саме в першочергові пріоритети. Після Бельгії наступні півроку, з липня 2024-го, перейняти естафету повинна Угорщина. З цього приводу Віктор Орбан раніше обіцяв, що провадитиме більш миротворчу політику і має намір тісніше вести Угорщину в Євросоюз. Торік у травні Європарламент підтримав резолюцію, у якій поставив під сумнів здатність Угорщини виконувати цю роль через численні порушення європейського законодавства. Цей факт є. І багато керівників Європейського Союзу на це силаються. Тому тут ще це не так одностайно, що Угорщина буде очолювати Європейський Союз з червня або з липня 2024 року. Резолюція Європарламенту несе рекомендаційний характер, а рішення про відсторонення якоїсь з країн від головування має ухвалити Рада ЄС кваліфікованою більшістю голосів. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.